У нас недавно почувствовались мы, что, борясь с русинами, наші опоненти завжди між нами купували когось. Тепер недавно, согласно інформації в інтернеті, наші опоненти із числа, можливо, спецслужб рішили не просто воювати з нами, а, можливо, возглавити русинське движення і подкинути в русинське движення не просто антирусинів, а й ідеологічних врагів русинів. Ті, котрі писали в останні роки такі статті проти русинів, наприклад, в одній кандидатській роботі новоявлений русин 3 роки назад писав так: все зробити, щоб русинам не дати можливість стати русинами, бо це буде мішати тим русинам, котрі хочуть бути українцями. Це особливо опасне предложення. І той чоловік тепер у русинському движенню і хоче великим авторитетом, і, навірно, власть буде його тепер нагнати в Європу від імені русинів. Такі люди говорили, а не хтось із нас. Ми то зафіксували, слідкуємо за тим і обіцяємо їм не дамо, щоб вони слишком свободно свої речі робили.